Шановні колеги, цей законопроект розроблений саме через те, що у нас в Сімейному кодексі чітко передбачено, що батьки зобов'язані утримувати свою дитину до досягнення нею 18-річчя, тобто повноліття. Сьогодні ми, на жаль, маємо таку статистику, що більше 500 тисяч сімей сьогодні є такими, де батьки, які покинули своїх дітей за тих чи інших обставин, не сплачують утримання цим дітям. Саме тому нами разом з Міністерством юстиції, з народними депутатами, з Жінками України, з усіма громадськими організаціями, які виявили бажання приєднатися до такого роду ініціатив, було розроблено законопроект 7277, який покликаний на те, щоб ми зараз зробили такі методи і такі засоби для того, щоб кожна дитина в нашій державі мала належне утримання і мала належні засоби для існування. Ми пропонуємо цим законом, перше, тимчасове, якщо є заборгованість більше ніж 3 місяці за несплати аліментних зобов'язань одним з батьків, неважливо, чи це мати, чи це батько, тимчасове обмеження позбавлення права керування транспортним засобом. І це не стосується того, хто безпосередньо цим заробляє на життя. Це не буде стосуватися таксистів, не буде стосуватися водіїв і так далі, тобто тих, хто професійно цим займається. Ми пропонуємо обмежити, спростити процедуру для заборони виїзду за кордон. Ми знаємо, що сьогодні ця процедура доволі ускладнена, і у державного виконавця є право чи забороняти, чи не забороняти право виїзду неплатнику аліментів за кордон. Сьогодні ми робимо це обов'язком державного виконавця, зробити так, щоб людина, яка не сплачує аліменти і свої аліментні зобов'язання, не виїжджала за кордон. І є простий слоган, що якщо ти не платиш своїй дитині, якщо ти не в змозі її утримувати, ти не отримуєш безвіз і не виїжджаєш за кордон. Далі ми пропонуємо, я прошу додати ще трошки буквально. 30 секунд. Ми пропонуємо обмежити, якщо дитина не може купити іграшку, якщо той з батьків, з ким залишилася дитина, не зможе її купляти одяг, не може її забезпечувати, не може водити в садок чи в школу, ми пропонуємо також того, хто не платить аліменти, позбавити його соціальних благ. Ми пропонуємо тимчасово обмежувати право на полювання, користування вогнепальною зброєю і травматичною зброєю, для того, щоб ця людина розуміла, що таке, коли її дитина є незабезпеченою. Прошу підтримати. Рішення прийнято.